Альманах духовності. У бібліотеці Чижевського презентували свіжий випуск журналу «Степ» у виданні 140 сторінок. Своїми публікаціями для нового номеру поділилися 50 авторів. Більше про часопис знає Володимир Іванченко. Журнал «Степ» з'явився на світ 60 років тому. Біля витоків часопису стояв літературознавець Віктор Ярош. Тоді через радянську цензуру журнал виходив рідко, а трохи згодом і зовсім занепав. На початку 90-х друге життя часопису дав Віктор Погрібний. Відтоді журнал стає періодичним. До сьогодні «Степ» пропагує творчість наших авторів-земляків. В основному пріоритет, ясна справа, що місцевим. Ми пишемо для області, ми друкуємо своїх, ми сприяємо друку своїх авторів. Але ми друкуємо іноді тих, хто живе поза межами, або тих, хто був лауреатом премії, наприклад, премії Яновського. Журнал складається з 8 рубрик. У розділі «Поезія» вже 5 років вірші друкує поетеса Наталія Шмітке. Для нового номеру журналу написала «Політ синього птаха». Там о том, що розстріляли цю птицю. Вот. Что такое птица синяя? Это птица счастья, это птица мечты. Да? Когда идет война в нашей стране, когда гибнут ребята, сколько потеряно счастья, сколько расстреляно мечты. Ну и кончается стихотворение тем, что нас не смогут простить потомки, мы лишили их синей птицы. А от Наталія Фесенко надрукувала в журналі уривок зі свого роману. Назвала його «Полюби шизу іншого». Твір про людські цінності, каже письменниця. Проблеми ставлення до дітей, чоловіка до жінки до чоловіка, до пожилих людей, до грошей, до добробуту і до того, як людина працює над собою, як вона зростає, що для цього треба, чи кошти, чи бажання самої людини працювати над собою. Обкладинку для журналу намалював місцевий художник Андрій Надєждін. Тут зображено степ. От широкий, великий. Вон там людина йде в степу, от вона шукає собі там свою дорогу, своє місце в житті. Усього надрукували 300 примірників журналу. Часопис виходить за державний кошт. Департамент культури видає нам гроші на підтримку нашої громадської організації. Але їх не вистачає на великий обсяг і на великий тираж. Тому членські внески, спонсорська допомога. Ну, до речі, хто хоче нам допомогти, ми завжди будемо раді. Зазначимо, увесь наклад журналу розтиражують до бібліотечних фондів міста та області.